початку року за участю цього актора відбулося вже дві гучні прем'єри: театральна вистава «Голохвастов» у театрі на Лівому березі та кінопрем'єра «Свінгери 2». Михайло Кукуюко, Артхабі «Укрінформу», вітаю вас. А як же «Слуга народу 3»? Як це так? Я забула. Ну, я означила визначні прем'єри. То що, ви хочете, щоб я і «Слуга народу 3»? Не треба, це шикарно, це туди, це є, що я похабник і скандаліст. Трошки вкрав я у великого піїта. Ну, там, якщо з вистави «Голохвасту», все дуже так гарно. Ви під наглядом дружини, яка поставила цю виставу, правильно? Є режисером Анастасія Осмоловська. Як вона вас відпустила у «Свінгери»? Розкажіть. Це серйозна тема. Я чутка, у мене морда зразу серйозно стала. Там не все було так просто, але ми подивилися латиський фільм, ми зрозуміли, що це така гарна приповість, така притча, що якщо ви, це там так здається, особливо чоловікам, що в цих всіх фільмах, у цих всіх штуках, які в еротичному і XXL еротичному кіно, це все так весело відбувається, то якщо ти звичайна людина з нормальними якимись моральними своїми поняттями, тобі дуже важко зайти на територію, я вибачаюсь, не хочу грузити, але на територію сатани. Тобто там уже нічого такого. І якщо ти нормальна людина, тобі дуже буде незручно тут. Але завдяки цьому виникають комічні ситуації. І от ми подивилися, що дійсно еротики мінімум, мінімум матюків, тому що в латиському фільмі вони є, і, до речі, російською мовою. То ми одразу позбулися цього. Ми одразу сказали, що тема матюка, вона взагалі не є в українській традиції. Це трошки прийшло від нашого північно-східного сусіда. Ми взагалі шанували і жінку, і взагалі оці навіть сороміцькі наші коломийки, вони дещо інші. Вони, там не йде матюк заради матюка, заради того, щоб відкрити якусь або комічну, або якусь таку особисту тему. І я її переконав, і вона мене відпустила. І на вихлопі і картинка вийшла гарна, і фільм відбився, і в принципі. Ну, ви вже, коли ви погоджувалися на цей фільм, ви розуміли, що це буде касове таке кіно, що на нього підуть? От ваше сприйняття тодішнє, коли ще перша частина знімалася? Ніколи, я ніколи не впевнений, ніколи я не знаю, як то воно станеться, тому що з свого досвіду я знаю. І в мене мільйон разів так ставалося, коли люди кажуть, «Ета Ніка, 100%, або «Ета Оскар», або «Це якийсь там глобус», от і побач, там, або пектораль, не знаю. Завжди стається все навпаки. От завжди, коли людина дуже впевнена в якомусь результаті, в якійсь такій роботі, це саме, завжди стається навпаки. Ну, завжди. Так само сталося з «Свінгерами». Що народ не сприйме, що люди будуть соромитися, таке кіно, та ми краще підемо на якийсь бойовик, що ми придурки, йти на «Свінгер». А люди пішли. І навіть другий, воно відбилося. Ну, трошки менше, але, ну, касу і в два рази там відбито. І ще раз кажу, плюс до того, що люди, вони позбувалися цієї матюкливої тенденції, вони одразу взяли за тему гарну картинку, тому що латиська команда дуже професійна. Ну, тим не менш, фільм дуже класний, і глядач проголосував гривнею за нього, так? Збори говорять самі за себе, тому це дуже класно, ми вас вітаємо. Але ж все ж таки давайте перейдемо на вашу театральну діяльність, так? Вистава «Голохвастов», ви граєте головну роль. Мені цікаво ваше бачення і сприйняття цього персонажа. Він позитивний, негативний, хороший, поганий. Взагалі, як ви його сприймаєте і чому досі «Голохвастов» – це популярний герой в Україні. Є таке поняття «трікстер». Це людина, яка взриває ситуацію, яка провокує. Ну, там же ж Секлита і Євдоха, мати Проні, і Секлита Лемерих. Вони ж дві рідні сестри. І прийшов якийсь, перепрошую, не буду казати поганого слова, і сварить двох сестер, двох гарних жінок, які один одну люблять. У них і дочки – це двоюрідні сестри, Галя і Проня, вони ж сестри. Він їх сварить. Але ми пішли в інший бік, ми не ходили в тему русско-українства, такого кугутства, ми одразу переклали все на чисту українську мову. Слабо розсмішити, якщо не вдаватися в селючість. Ми саме відкривали тему урбанії української, тому що, ну, як на мене, ну, мені не хотілося, щоб українство асоціювалося саме от з такими от розговорами. Зараз я знаю, що ви завершили роботу над стрічкою «Бліндаж». Угу.
Так, давайте про неї ще розкажіть, що у вас там за роль, коли чекати, ну, якісь подробиці хочемо мені почути. Мені це близьке, тому що там є образ, який я граю, це такий, їх чимало, я їх бачу в соцмережах, наші дорогі псевдопатріоти, які зараз дуже сильно, я інше слово просто назвати не можу, я скажу, смердять у соцмережах, ці наші диванні люди. Ось. І от така людина. Ну, ця людина спочатку опиняється за однією лінією фронту, вона вдягає колорадську стрічку, а потім вона опиняється у нас, яка тут же перефарбовується. От це мені. І це ви граєте роль я такої людини? Я граю такого гівнюка. Та. До негативного персонажа. Так. А сам фільм «Бліндаж», я так розумію, як визначається? Сатира? Як... Це, та, це, ну, це хлопці сидять у бліндажі, вони мають п'ятачок охороняти, обороняти. І вони там стикаються з російським спецназом. І хлопці, котрі там грають, деякі вони були в зоні АТО, служили і пройшли бої, і все таке, і були в гарячих точках там на сході. Тобто це все, і навіть гумор, він такий йде через таку пацанську сльозу. Вас зараз же впізнають, ну це навіть не питання, це констатація, вас на вулицях впізнають. Так. А як взагалі ви реагуєте, як бути зіркою? І з якого моменту ви відчули, що, ну ви напевно так не кажете, так, я зірка, але ж десь от зрозуміли, коли це відбулося? Ну, після якого, можливо, фільму? Давно, ти були ж серіали оці, вони повиходили вже давно. Я можу сказати вам з певненістю, найінтелігентніша, найякась така шляхетніша, така... публіка, оці всі шанувальники, як кажете, поклонники «Звізди», це після «Свінгерів». Після оцих російських, де немає цієї теми, де не торкає, це іменно от ті почки і такі ж дівчатки. А от «Свінгери», та, нам дуже сподобалось, ви такі смішні там придурки, але це все і подача, і то, що тебе просять з тобою сфотографуватися, це дуже, ну, от як не дивно. «Свінгери» — це франшиза, і там ми дуже гарно зробили, там наша бригада, це люди, до речі, частково, вони причетні до цього нового фільму про Стуса. От зараз має тут. Це люди, вони зразу розуміють, що при тому, що вони російськомовні більшості своєю, але таких патріотів України, ну, треба пошукати. І вони абсолютно, і люди розуміли, що переводячи це все на бутність України, треба якомога сильніше кидатися в українське. І ми зразу виділили те, що немає матюків, ми зразу виділили наш якийсь фольклор, і ми зразу виділили таку, ну, гарну нелітературщину. Ну, щоб не було цієї такої мертвої мови, то воно таке трошечки, ну, там без переходу в кугутство. І як ми об'єдналися, і ми зробили таку бомбу. От. І взірвали всіх. Да. А як ви, ну, критикували ж, дехто ж критикував, то... а як ви до цього ставилися? Ну, от, це вас якось ображало, чи, в принципі, ви готові до критики? Ну, ті, хто критикують, я скажу так, у мене, от, припустімо, дехто каже, типу, я сам з Житомира, і мене звуть, якщо російською, Міша. І мені кажуть, ти Міша, да? Ти з Житомира, і ти українець. Ага, понятно. І називають оце слово на літеру «Ж», ну і так далі. І мені завжди це так приємно, ну там, не знаю, там Джо Дассен, Скарлетт Йоханссон, Спілберг, Господи, просто Джізус, наш Спаситель, всі були євреями. А хто з тобою, чувак? Ті люди, котрі робили якісь свої пости, щось таке кидали, ну, з професійної нашої сфери, їм нема чим крити. Кіно відбито, кіно смішне. Кіно ні копійки ми з держбюджету не взяли. Це все особистими коштами, особисто все було знято. Люди наслідували, щоб не було заграшу з Росії. Це всі герої українці, все українською мовою має бути. І так далі, так інше. Припустимо, латишів там є у них російська мова. Так, але ж у них є. При тому, що російською є такий Йобалтіс, це гітарист гурту Brainstorm. Він грає іншу роль, то що Довженко грає. От він говорить там, вони російською там говорять. А у нас люди виділили оце все, і навіть і коли, ну я бачу, що нема чим крити. Ну, тему, якщо людина хоче начевити на тему сексу, я розумію, що вона, ну, значить, ну, людину ця тема дуже бентежить. Болить їй дуже ця бентежить. Тема. Вона всім бентежить, але цій людині особисто. Дід Фройд був правий. Ну, і я... ви, крім того, що ви... граєте в театрі на Лівому березі, ви також співпрацюєте чи співпрацювали з Диким театром, так? Я ж нещодавно сходила, подивилася «Кицюню».
Думала, вас там побачити в ролі Крісті, а вас там немає. Ну, тим не менш, вистава мені дуже-дуже сподобалася. Я була налаштована на неї, то мене там нічого не шокувало, я все сприймала, тим більше нас попередили. Дуже цікава ця практика, коли виходить продюсер театру Ярослава Кравченка, говорить, що там вагітним, якщо ви вагітні, вийдіть, там може пошкодити вашу психіку. Кицюня – це була ще одна така робота, туди просто солдат, Форлов називається, заради кохання. Так, я бачила. Ось це одна була провокація, така трешова. Там немає ні гумору, нічого. Ми мали там просто дати, ми таке придумали молотком по голові глядачу. І вони стійкі, вони все витримали. Там теж іде гра з залом. А Кицюня – це теж був додаток до цієї провокації. От ми робили разом з Максом цю роботу. Ось. Я просто хотів ще трошечки, ще був живий Едуард Маркович, ми робили такі лайтові вистави, і комедії у нас були такі лайтові, без перебільшень. І трошечки хотілося відчути себе на іншому майданчику. Дивіться, ми вже перед цим говорили про нецензурну лексику, ага. Так? І ви сказали, що от в фільмі, там ви відразу домовились, що не буде там ніяких матюків в свінгерах, а у Кицюні там якраз цим все дуже добре. Наскільки доцільно вживати нецензурні слова для того, щоб що? Щоб шокувати? Чи навіщо це робиться? Це необхідний додаток. Для мене взагалі можна порівняти, ну як на мене, виставу, будь-яку виставу можна порівняти з якимось парфумом, з якимись духами. Якщо ми будемо розбирати склад парфума, найдорогезніше, в нього завжди буде входити якийсь такий компонент, один, невеличкий, з яким ми дізнавшись про нього, ми просто будемо в шоці, але без нього не можна. Він додає пікантності, але його має бути, ну, не можна його просто, ну, не можна ним перебільшувати, так само, як і не можна ним нехтувати. І для мене матюк так само. Це є дуже гарне така, як то, засіб виразу, але щоб не замулилося око, щоб не було це, ми і так цього багато бачимо і на вулиці, і так далі, носіїв оцієї матюкливої культури. Ми не маємо просто до них утотожнюватися, не маємо йти з ними в один бік, ми маємо якось по-іншому продавати. А коли в десяти ржуть над цим словом на «б», на «х», на «йо», ну це… Ну, в Кицюні там вони просто говорили цією мовою. Тобто це не просто були окремі матюки, це просто воно так от було вплетено. Ми робили, ми придумували це. Просто, ну, і хвала, і слава, і то, що люди ходять, і театр має бути різним. Він має бути і такий, мають бути і три сестри Чехова, має бути і земля, і має бути Буна, і має бути лісова пісня. Все має бути, я розумію. Ну, це один із проявів, і я за різнобарвність, я за різноманітність, нехай так буде, нехай отак. Я просто інколи я не можу, коли забагато сприймати, я свого часу через це там перестав деякі гурти рокові слухати. Ну, зараз там дуже багато навіть рок-н-ролі, йде тенденція по збавленню, по відходу від цього. Ну, коли ти розумієш, що це вже йде матюк заради матюка. У нас є, на лівому березі у нас є актор, який матюкається в кінці вистави. Але це йде від, як у Серебрянікова, зображуючи жертву, оцей монолог слідчого, коли я вас ні черта не понімаю, там інше слово він каже, ви молодь, ви бачили? Я просто раджу подивитися, зображуючи жертву. Коли зривається страшним монологом головний герой, там зрозуміло, чого він робить. А коли це все… Одне слово, коли людина тебе в злості посилає кудись, ти розумієш, чого вони це роблять, а коли це все через губу і кажуть тобі, а не сходил би ти. І так само от голохвасту, це теж немає однієї думки, і люди, які йдуть, і просто вони не розуміють, як можна було так Старицького поставити. А ми не можемо зрозуміти, тому що це трошки п'єса не чує Левицького. І йде знов заграш в той бік, куди зараз дуже часто ходять. Оце кугутство, русско-українськість. Ну, Андрій Данилко вже все зробив свій час, і Віталька туди ж робить. Давайте трошки підемо в інший бік. Ну, це крайній засіб, коли ти або матюкаєшся, або зображуєш Селюка. Ну, це зразу б'є. Це як в свій час були анекдоти про грузин.
щоб що да, смішно сказати, треба сказати, так їм зразу буде це саме. А ти зроби так, як то робить Грішковець, як то робив Робін Вільямс. Коли це все нормально, але йде гумор над ситуацією. Ну, я вас розумію, я теж вважаю, що це слушна думка. Тобто ви маєте, актори мають виховувати публіку. Трошечки тягнуть до себе. І ще раз кажу, і Олег Скрипка, він були на селі, і Андрій Данилко, і інші представники цього, вони в свій час зробили і роблять, і зараз їхні пісні слухають. Але давайте трошки в інший бік. От Вакарчук вивів український гурт на міжнародний рівень, користуючись ліричною темою, не користуючи образ українця, перепрошую, Селюка. Він зробив по-іншому, і українська мова зазвучала по-іншому. Це, за це треба вже бути йому вдячним. У глядача викликати сміх простіше, чим сльозу викликати? Ну, це дві крайнощі. І в тому, кажуть, і в іншому випадку людина вона відчуває задоволення. Ну, як сльози по катарсис, так само і сміх. Це два різних прояви, але вплив на організм один і той самий. От, а людину замислитись, от це, звісно, зробити важко. Щоб людина трошечки, все-таки не дарма сказано, що театр – це храм, чи кіно, чи драматичний театр. Щоб людина трошечки виходила іншою. От це тема, коли людина замислилась. Сходила на «Три сестри», сходила на «Чайку» і зрозуміла, що та, що найкращий антидепресант – це Антон Павлович Чехов, а не якісь там мотиватори наші інтернетні. От це зробить. Ну, виставу ж творять і актор, і глядач, правильно? Ця синергія відбувається постійно. Коли актор грає на сцені, ви бачите глядачів? От коли ви граєте, бачу. Ви звертаєте на когось увагу? Буває, ви ловите побачиш погляди? Як побачиш? Наші люди, які просто прив'язані зараз до цих гаджетів. Ну, слава Богу, що вони вже прийшли. І в більшості своїй ні, це палаючі очі, це люди, які дивляться. І оця тема, то, що зараз в основному ідея, зараз домінантно є естетика рок-концерту, все одно якось всі на подриві, всі хочуть теж повпливати, щось крикнути з залу. А от вистава, вона вимагає органного концерту. Людина має, краще навіть очі закриті, слухати. Ось. І це дуже, я завжди шаную, це хвала і слава оцій темі під назвою театр, що люди сидять і сприймають. Максимум, що можуть засміятися або може сльоза скотитися. Я дякую вам за розмову, з вами надзвичайно цікаво. Ми б могли ще говорити дуже-дуже багато про що, я так розумію, що з вами тільки почни розмову, так? Але ми залишимо це на потім. Да. Нових прем'єр, нових вистав, нових кінострічок. Глядачі завжди вам раді, на вулицях впізнають. Щоб так було і надалі. Дякую. Нових гарних співбесідників, творчих успіхів. Дякую.